Ви дивіться, сьогодні Словом Божим ділиться. І кому подобається бути в церкві Божій? А кому подобається бути в церкві, де саме ви є? Вам подобається бути в церкві? Амінь. І я хотів би сьогодні ділитися Словом Божим. І коротенько навіть не хочу представлятися, тому що, можливо, хтось знає, але скажу одне. Я служу живому Богу, і я вдячний це робити для нашого Господа. Я та людина, яка колись жила в гріху, людина, яка не народилась, на жаль, в християнській сім'ї, яка не знала цінності християнські, але сьогодні я живу і поклоняюсь живому Богові. Амінь. Слава Богу. Я хотів би сьогодні почати цю проповідь з одної історії. Я сьогодні вже ділився подібним словом в одній церкві. Багато років назад я відвідав одну конференцію. І коли ми реєструвалися, мене запитали, чим ви займаєтеся, брат? Я говорю, ну я служу з молоддю в церкві. Ну ви лідер? І я в той час займався молоддю, говорю, ну лідер. І мені дали карточку, я не знав, що означає ця картка. Я положив її в карман, я сидів на задньому ряді, було 4-5 тисяч народу. Я пам'ятаю, коли на обід кликали всіх лідерів, пасторів. Люди, які були делегатами конференції, вони пішли своїм шляхом обідати. Я пам'ятаю, коли я достав цю карточку, один із моїх братів запитав, а де ти це взяв? І як ви думаєте, що це було? Це була картка VIP-персони. Що хотів поділитися цією історією почати? Хто сьогодні має картку VIP-персони, тобто як християнина? Хто має сьогодні картку бути омитим кров'ю Ісуса Христа? Тут є люди, які омиті кров'ю Ісуса Христа. Амінь. Хто сьогодні має картку того в собі, хто може нас ісцеляти? Амінь. Хто сьогодні має картку того, який може розрушати всі прокляття? І сьогодні церква молиться багато, вона молиться, Боже, ісцели мене. Ми молимося, Господь, помоліться, щоб Бог розрушив прокляття. Але ми забуваємо, можливо, про це, що в нас вже є ця картка, амінь. Ми вже є омиті кров'ю Ісуса, ми вже є прощені нашим дорогоцінним батьком, ми вже маємо це розрушення проклять, і сьогодні нам потрібно лише прийняти це. Амінь. І давайте будемо читати Псалтирь. 106 псалом з 19 вірша. 106 псалом з 19 вірша. Но воззвали Господу в скорбі своєї, і Он спас їх від бедствий їх. Послав Слово Своє і ісцелил їх, і избавил їх від могил їх. Да славят Господа за милость Его и за чудные дела Его для сынов человеческих. Да приносят Ему жертву хвалы и да возвещают о делах Его с пением. Отправляющиеся на кораблях в море, производящие дела на больших водах. Амінь. Я сьогодні хочу назвати цю тему проповіді, прославляючи і взиваючи до нашого Бога. Хто молився в своєму житті і не мав відповіді? Ми молилися довго, і ми не отримали відповіді від Бога. Ми задавали питання, в чому проблема? Я хочу, щоб ми залишилися в цьому місці Писання, і відразу ту церкву, яка читає Слово Боже, задаємо, що написано в Римлянам 1 главі. Ми пам'ятаємо в 20-х віршах люди, які що? Пізнали Бога, але в чому була проблема? Бо великий плюс, вони пізнали Бога, амінь. Але щось було таке негативне. Вони пізнали Господа, але вони не прославили Його. І наслідки ми самі пам'ятаємо. Ми пізнали Бога, тобто ті люди пізнали Бога, вони не прославили Його, і їхнє життя прийшло, перемінення в розумі. Вони почали займатися неправильними речами. І сьогодні я звертаюся до Церкви Божої. Я сьогодні звертаюся до себе. Ми пізнаємо Бога, але ми не продовжуємо Його прославляти як Господа. Коли я сьогодні проповідав в іншій церкві, я ділився тим самим місцем Писанням. Там не мається на увазі лише прославляти на сцені. Там не мається на увазі прославляти Його своїми маєтками чи фінансами. Там не мається на увазі прославляти Його своїми служіннями. Я сьогодні звертаюся особливо до церкви, яка є місце Сакраменто. Прославляти Його нашою роботою. Можливо, буде такий простий приклад, коли ми навіть займаємося ремонтами. Чи прославляємо ми Бога, чи робимо ми це як для Бога. Коли ми служимо братам чи сестрам, ми сьогодні про це говорили, брат проповідав до пожертвування. Чи робимо це як для Господа? Чи прославляємо ми своїми ділами? Чи прославляємо Його своїм служінням? Чи прославляємо сьогодні Господа своїми сім'ями? Вони пізнали Бога. Церква, яка сьогодні є тут, церкви, які є в Сакраменто, в Америці, в Україні, які пізнали Бога і не прославляють. І приходить щось неправильне, сам синхрон. Щось неправильне приходить в церкву, тому що церква пізнає Бога, і вона не продовжує Його славити. Вона не продовжує славити як свого Спасителя,
не продовжував славити як того, який дає зцілення. Амінь. Пізнали і не прославили. І коли вертаюсь до місця писання, Псалом 106, «Новозвали Господу в скорбі своєї, і Он спас їх від бідствий їх». Ми знаходимося часто в труднощах своїх, ми знаходимося в своїх скорбях. І чи взиваємо до Господа? Сьогодні християни забули позицію взивати до Бога. Сьогодні християни починають займатися саме таким жалуванням. На мене звертають уваги. Я сьогодні навіть отримав повідомлення в інтернеті з одної від одної сестри з іншої церкви. Я буду з тої церкви уходити, бо на мене звертають увагу. Ми в скорбях своїх звертаємо увагу на себе, але ми не взиваємо до Господа. Чи не так? Ми в скорбях починаємо жаліти себе, але ми забуваємо того, хто готовий дати нам милість свою проявити. Амінь. Ми в своїх трудностях сконцентруємося на собі, на своїй проблемі. І ми забуваємо, що то є Бог, який рятує нас. І я сьогодні ще раз буду повторятися, як я говорю в одній церкві. Я сьогодні, зрозумійте правильно, не оправдовую. Но в Україні, як і в Америці, багато людей, які після кризи починають займатися самогубством. Це не є правильно. Я не оправдовую. І, будь ласка, не осудіть мене, але я в деякій мірі розумію їх. Тому що люди без Бога, яким в них може бути вихід? Але у нас є надія на живого Бога. Амінь. Ми сьогодні знаємо, що в наших скорбях, в наших трудностях ми будемо взивати до Бога. Амінь. В наших проблемах, в наших ситуаціях ми будемо взивати до Господа. І я сьогодні, давайте, зачитаю з вами Марка, я вже проповідував для вашої молоді, 10 глава, 46-52 вірш. Марк 46, 10 глава, вибачаюсь, 46-52 вірш. «Приходя в Єрихон, і когда виходив он із Єрихона з учениками своїми, тобто Ісус, і множеством народа, Вартимей, син Тимеїв, сліпой сидів у дорогі, прося милостині. Услышав, що це Ісус Назарей, он начал кричать і говорить: "Ісус, син Давидов, помилуй меня!" А многие заставляли его молчать, но он еще более стал кричать: "Сын Давидов, помилуй меня!" Ісус остановился и велел его позвать. Зову сліпого і говорять йому: "Не бойся, вставай, зовет тебя". Он сбросил с себя верхнюю одежду, встал и пришел к Иисусу. Отвечая ему, Иисус спросил: "А чего ты хочешь от меня?" Слепой сказал ему: "Учитель, чтобы мне прозреть". Иисус сказал ему: "Иди, вера твоя спасла тебе". И он тотчас прозрел, пошел за Иисусом по дороге. Слепа людина, яка була в позиції деяких християн або взагалі людей цього світу, які сидять в своїх трудностях, які сидять в своїх грязних плащах. І ви зараз розумієте, що я хочу пояснити, що це був за прообраз цього плаща, який він зняв з себе. Які сидять в своїх прокляттях. Але Вартимей вирішив: мені надоїло ж сидіти в цьому. Мені надоїло сидіти в цьому прокляті, проблемі. Я буду взивати до Господа. Сьогодні проходить сам Ісус. І як боляче, коли сам Ісус діє в церквах, а християни, я звертаюся до християн, вони залишаються вдома. Християни, які починають нехтувати деякими служіннями. Християни, ми з вами, церков протестантська, які стають ортодоксами, які починають раз в місяць чи два рази в місяць відвідувати церкву. А для кого церква? Чи для кого, щоб показатися? Для нас, для нашого збудування. Амінь. І він вирішив: сьогодні буде Ісус. Я сьогодні буду кричати, я буду взивати. І знаєте, які в нашому житті появилися в кавичках добровільці, які почали закривати йому рот. Мовчи. Заспокійся. Що з тобою? Мовчи. А я почав ще більше кричати. Сьогодні ситуації нам закривають рот. Ти не бачиш? Ця сестра молиться за свого сина і немає виходу. Успокойся. Якщо буде воля Божа, то він покається, а я буду взивати. Як ми часто маємо відповіді: заспокійся, якщо воля Божа, будеш мати зцілення. А я буду взивати до Господа: помилуй мене, амінь. А я буду взивати до мого Господа. Нам часто закривають рот. Наші ситуації, наш досвід, ситуація навколо нам закривають рот. А Вартимей сказав: а я буду взивати до Господа. Він почав кричати: помилуй мене. І коли я вертаюся до плаща, чи мені подобається оце? Приклад, він зняв себе плаща. Що це означає? Люди, якщо ви бачите хомлес, бездомних, вони надівають що на себе? Грязні одежі. Хтось, це не є секрет, для них це є як бізнес. Вони, можливо, і бідні, але не настільки. Вони вдівають саме страшне, що вас визвати жалість, просити грошей. І цей Вартимей, він теж сидів в цьому плащі. Його робота була бути сліпим,
залишатися в позиції чого? Нещасного, бідного, просити гроші і все, сидіти десь при дорозі. Але він прийняв перше рішення перед тим, як він почав звати до Христа. А я скидаю себе одежі грязні, а я скидаю себе позицію, а я почну довірятися Господові. Амінь? Я скидаю себе грязну одежу, я не хочу вертатися туди. Матку я скидаю, тому що я бачу альтернативу живого Ісуса, але я не буду вертатися туди. Я не буду вертатися до цієї грязі. Сьогодні християнам і на превеликий жаль церкві потрібно зняти себе одежу гріха. Я колись проповідував в церкві в Швеції на тему, я наводив приклад про Закхея, який вилазив на дерево. Я почав трактувати цю історію таким чином. А уявіть, якби Закхей виліз би на дерево і не побачив би Ісуса. Що робити далі? І приклад пустий. Шукати інше дерево, або, можливо, вилазити далі. Ну, логіку ми можемо свою включити. І втратив думку. І він хотів побачити Ісуса. Амінь. Він почав вилазити далі, щоб побачити самого. Він побачив Ісуса. Марк 10:46 і по 52 вірш. Історія про Вартимея, який хотів побачити Христа. Я згадав, вибачаюсь. І коли я проповідую, я говорю, ми повинні наше дерево, ми часто вибираємо, я буду лізти на дерево, я хочу побачити Ісуса Христа. І хтось почує, ага, я буду їздити на якісь конференції, я почну бачити Христа. І це не є погане. Хтось говорить або почув, я буду брати пости, і я зможу побачити Христа. Хтось знає, що я буду молитися більше, я побачу Христа. І я пам'ятаю проповідав ці церкві в Швеції. Я вірю, це було словознання від Господа. Я навіть побачив людину в залі. І я сказав, а твоє дерево сьогодні може бути? Зробити основне, покаятися. Зняти плаща грязного. Розумієте, що Бог хоче через цю навіть історію показати? Зняти з себе одежу грязну. І потім почав взивати до Христа. Я знімаю сьогодні грязні одежі з себе. Я знімаю сьогодні свого плаща. І я взиваю до Христа. І коли я прибіг до Бога, Ісус задав просте питання. Що ти хочеш? Я коли дивлюся на це місце Писання, і особливо люди, які скептично настроєні, або невіруючі люди, люди, які не знають Бога, вони можуть сказати, ну іде ваш люблячий Ісус, він, напевно, знущається, да, сліпого. Невже Ісус, як 100% людина, він не бачив проблему, що це є сліпа людина? Невже Ісус, як 100% Бог, він що, не бачить, що це сліпа людина? Але що хотів побачити Ісус? Я хотів вашу відповідь почути. Що хотів Ісус побачити цього нещасного сліпого? Віру, амінь? Та я бачу, що ти сліпий. І сьогодні Бог, він не є, знаєте, я вибачте за грубі, він не знущається, знає, що ти хочеш, але хоче побачити твою віру, щоб ти взивав, та бачить Бог наші трудності, та бачить Бог наші проблеми. Я багато кому наводив приклад, декілька місяців назад, коли я стояв навколішках в семінарії в Києві, де я навчаюсь, і я ридав, я казав, Боже, за всіх сторін якісь трудності. Я пам'ятаю, коли Дух Святий мене утішив, та я знаю твої проблеми, та я бачу твоє серце. Ти розумієш, я сина свого послав за тебе, щоб ти мав спасіння. Невже мені байдуже твоє побутове життя? І сьогодні Бог щось вам має говорити. Він послав свого сина, він умив нас, амінь. Невже йому байдуже наше буденне життя? Невже йому байдуже? Невже він не бачить, що в когось проблеми в бізнесі? Невже він не бачить, в когось проблеми в сім'ї? Бачить. Він говорить, я бачу твою проблему, але я хочу, ти що? Взивав до мене. Тема сьогодні, взиваючи, прославляючи Господа. І ми не маємо відповіді. Тому що, перше, ми не прославляємо Його, як Господа. Ми не прославляємо Його своїми ділами. Ми пізнали, і ми не прославляємо. Римляни впізнали, а вони не продовжували прославляти. І проблема прийшла в його життя. Або навпаки, ми не взиваємо до нього. Ми хочемо, знаєте, мати таку коротку миттєву молитву. Господь, во ім'я Ісуса. Я не хочу там образити, просто, знаєте, їх називають такі харизматичні молитви. Во ім'я Ісуса і все. Але десь треба, можливо, помолитися. Можливо, треба і взивати до Господа. Відразу мені на пам'ять приходить місце Писання. Пам'ятаєте, Дії апостолів. Перша глава, коли що було в 8 вірші обіцяне? І приймете силу, як Дух Святий зійде на вас. Амінь.
А в другій главі вже ця сила прийшла, і Дух Святий зійшов. Але що мені подобається, коли я перечитував це місце Писання? В 14-му вірші, між першою і другою главою, написано, а вони перебували єдинодушно в чому? В молитві. В молитві за що? Щоб ще більша сила зійшла. Амінь. Та вони знали, що зійде Дух Святий. Та вони знали, що щось буде неймовірне. Вони знали, що сила явлена буде. Але вони вирішили, я можу за них сказати, а ми будемо перебувати єдинодушно в молитві, тому що ми хочемо ще більшу силу. Амінь. Бо ви і так чи інакше, ми, як люди церкви, ми знаємо, як люди, які відвідують церкву, що Бог і так буде діяти в церкві. Але Бог сьогодні побуджує нас більше перебувати в молитві. Більше перебувати, щоб ще більше Слово Боже торкалося через уста пастора чи проповідника. Амінь. Перебуваючи в молитві, взиваючи і прославляючи Господа. Ісус задав просте питання Вартимею, яке Він сьогодні може задавати нам. А що ти хочеш? І відразу відповідь, Ісус, а ти не бачиш? У мене трудності. Ісус, ти не бачиш? Я сліпий. Ісус, ти не бачиш? У мене проблема. Ісус говорить, іди, віра твоя спасла тебе. Коли ми навіть згадуємо історію про бурю, пам'ятаєте, була буря так само. Невже Ісус не бачив проблему? Він заснув, але Він хотів, щоб люди що? Прийшли і розбудили Його. Прийшли і назвали проблему. Ісус, ми тонемо. Бог хоче побачити нашу віру. Ми не маємо стати такими лінивими християнами, що нам все має приходити легенько. По благодаті ми отримуємо спасіння, а Царство Боже силою береться. Амінь. Прославляючи, взиваючи до Нього, молячись до Нього. І я сьогодні не перекреслюю милість. Бог наш залишається милостивим Господом. А наш Бог сьогодні хоче побачити віру. Він хоче побачити довіру Йому. Не сконцентрування на собі, не сконцентрування на своїй проблемі. Бог сьогодні говорить, я хочу побачити твою віру. Коли я сьогодні ще раз роздумував над цією темою, буквально до церкви, мені Дух Святий нагадав місце Писання. Пам'ятаєте пророка Даниїла? Третя глава, 17 вірш. Про трьох хлопців, які вирішили, що вони не будуть поклонятися ідолам. Трьох хлопців, які вирішили прославити Бога. І вони взивали постійно до Бога. І пам'ятаєте, коли була постанова поклонитися ідолові? І це не були прості хлопчаки, це були люди при владі. Але вони вирішили, що ми не будемо поклонятися чужим богам. Ми сьогодні будемо прославляти лише Бога. Нашим життям. Прославляти того, кому ми віримо. І 17 вірші, якщо ми читаємо по 19, 3 главі, була відповідь. Бог наш, которого ми служимо, силен спасти нас від печі, розкаленої огнем, і від руки твоєї цар ізбавить. Якщо же і не буде того, то да буде звісно тобі, цар, що ми богам твоїм служити не будемо. І золотою стукану, яку ти поставив, не поклонимся. Тогда Навуходоносор сповнився ярості, і від лиця його змінилося на Сидраха, Місаха і Авденаго. И он повелел разжечь печь в 7 раз сильнее, нежели как обыкновенные разжигали ее. Два сильних речення вони сказали. Перше, наш Бог що? Здатний спасти. Амінь. Наш Бог здатний, тому що ми знаємо, кому ми довіряємо. І наступне, це правильна позиція віруючої людини, правильна позиція християнина, а ми не будемо йти на компроміс. І вони сказали сильну річ. А якщо навіть і не спасе, ми все рівно не поклонимося. Навіть якщо і трудність прийде, навіть якщо, можливо, мені прийдеться втрачати чи роботу, якщо мені навіть прийдеться втрачати щось, а я не буду йти на компроміс, а я буду чесним християнином. Амінь. Якщо навіть мені прийдеться, і, можливо, Бог сьогодні, я вірю, говорить комусь, можливо, прийдеться втрачати щось, а я не буду йти на компроміси, я буду поклонятися живому Богові. Мій Бог здатний спасти. А якщо навіть не спасе, я не поклонюся йому. Взиваючи і прославляючи Бога. Я ще раз буду повторятися. Римлянам 1 глава. Вони пізнали Його, але вони не прославили Його. Вартимея, Марка 10 глава. Бог хотів щось від цього чоловіка. Він бачив його нужду, він бачив його проблему. Він говорить, що ти хочеш? І сьогодні Бог звертається до нас, і Він питає, що ти хочеш? Що тобі потрібно? Ми зайняли позицію християн, які моляться, Господь, во ім'я Ісуса. Бо ми зайняли позицію лише християн. Я не кажу, що це є неправильно. І миттєво хочу відповідь. Або ми зайняли позицію християн,
які починають молитися і говорити: «Господь, мені так погано, я нещасний і бідний». Бог говорить: «Я бачу, що ти нещасний. Бо говорить, я бачу твої трудності, я бачу твої проблеми, а покажи сьогодні мені свою віру». І коли мені буквально місяць назад Бог почав це говорити, місце писання, і до сьогоднішнього дня я роздумую над тим. Ви знаєте, в мене страх появився тепер молитися за деякі нужні проблеми. Я тепер, коли стою на коліна, чи я просто стою, молюсь до Бога, я перевіряю себе, а чи я з вірою молюсь за це? А чи віра сьогодні присутня в цьому? І якщо навіть у вас зараз когось буде виникати питання, а якщо немає віри, то ти, молодий хлопче, що хочеш нам сказати? Не молитися? Ні. Біблія що написано? Поможи нашому невірю. Амінь. Укріпи, Господь, мою віру. Боже, почни більше працювати в моєму житті. Покажи явні чудеса в моєму житті, щоб укріплялася моя віра. І Він здатний допомогти. Він здатний. Мені настільки, знаєте, вдохновляє місце Писання. Здається, Він сказав: «Любіть один одного». І все. І може сказати так: «Відкину нас, а то любіть один одного». А якщо ми читаємо в посланнях, а в кого не вистачає любові, так само моліться за любов. Бог не просто нам сказав: «Це вірою живе, це любов'ю живе», і все. Якщо не вистачає віри, молися за віру. Якщо не вистачає любові, молися, щоб Бог дав тобі любов. Але Він бажає співпрацювати з нами. Він говорить: «Я здатний дати тобі цю віру. Я здатний дати тобі цю любов. Та я дав вже тобі зцілення. Та вертеме, я готов тебе, що вчора, позавчора був, явити свою славу. А зцілення ти отримуєш 100%. Але Він говорить: «Я хочу побачити віру твою». Сьогодні Бог хоче побачити віру християн. Я хотів, що сьогодні ми піднялися, і якщо я маю право привести до молитви, будемо молитися. Я хотів, знаєте, я такі проповідники, які відвідую церкви, я люблю, я свою церкву просто каятися за те, що часто ми не взиваємо. Каяться, можливо, навіть в тому, що ми не прославляємо його своїми ділами чи своєю роботою. Я ще раз хочу нагадати, я вірю, Бог комусь говорить, ми не прославляємо своїми справами. Я вірю, і Бог говорить, і можливо, з мого досвіду, що я чув вже про Сакраменто, коли особливо ми християни, це не то, що я приїхав облічати, вискати, хто ти такий, не маєш права. Але я ваш брат, молода людина, яка бачила, да, певну ситуацію, коли наші люди, коли русським людям, вибачте, перестають довіряти, ремонти робити, кажуть, вони халатно відносяться. Цим так само представляти Бога, чи не так? Ремонт машин, тим так само представляти Бога. Нашими поступками цим так само представляти Бога. І потім ми задаємо питання, і це моя остання думка: а чого мої діти не в церкві? А тепер давайте провіримо, я звертаюся до деяких людей, чи мої там близькі не в церкві. А чи ми прославляли Бога, чи ми показували своїм дітям, що в нашому житті діє живий Господь. Я хотів, що сьогодні ми з таким покаянням молилися. Батько Небесний, в ім'я Ісуса Христа, Господь, я сьогодні перший особисто каюсь про Твоїм лицем, Господь, коли ми не завжди, Господь, коли я не завжди достойно виконую справу Твою, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Батько, ми сьогодні з покаянням звертаємося до Тебе, Господь, за те, що, Господь, ми не до кінця прославляли Тебе, Господь, і ми сьогодні стоїмо перед Твоїм лицем, і ми просимо, Господь, ми взиваємо до Тебе в ім'я Ісуса Христа. Ти бачиш наші трудності, Господь. Ти бачиш сьогодні проблеми, можливо, народу Твого, Господь. Ти бачиш нужди, Господь, Твоєї церкви. Ми взиваємо до Тебе, просимо, помилуй нас, Господь. Помилуй нас, Цар Небесний, в ім'я Ісуса Христа. Господь, ми сьогодні молимося, нехай слава Твоя буде явлена в наших життях, Господь. Ми сьогодні знімаємо з себе грузи, Господь. Ми знімаємо з себе в ім'я Ісуса Христа, Господь. Недовір'я якесь, Господь. І ми сьогодні проявляємо нашу віру, Господь. І ми звертаємося до Тебе як Господа, до того, який дав нам зцілення, Господь, до того, який є живий Бог в нашому житті. Батько, помилуй нас, Господь, помилуй наше місто, Господь, в ім'я Ісуса Христа, помилуй, Господь, в ім'я Ісуса. І я сьогодні молюсь, укріпляй нашу віру, Господь. Я молюсь сьогодні за себе, Господь, укріпляй нашу віру, Господь, щоб ми з вірою зверталися до Тебе, Господь, щоб Ти здатний був побачити нашу віру, Отець. Тому що Ти і так чи інакше бачиш наші трудності, Господь. Ти бачиш наш плач, Господь, Ти бачиш наші немощі, Отець. Але сьогодні ми бажаємо показати свою віру, Господь, в ім'я Ісуса Христа. І ми прославляємо Тебе як живого Бога. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти є живий Бог. Ми дякуємо Тобі, що Ти є Цар, Ти є Господь. Батько, і перед Тобою нічого грязне не скриється, Господь, в ім'я Ісуса Христа. І ми призиваємо і дякуємо Тобі, Господь. Батько, будь прославлений, возвеличений, в ім'я Ісуса. Амінь.